Всім відомо, що технічний прогрес розвивається у геометричній прогресії. Іншими словами, дуже-дуже швидко. Взяти, наприклад, до уваги те, що всього років 15 тому комп'ютер і мобільний телефон могли собі дозволити лише найбільш забезпечені верстви суспільства. Ну а про доступ до мережі інтернет зовсім не варто і згадувати. Хто б міг подумати, що колись ми навіть роботу зможемо шукати за допомогою сайтів, де зібрані одразу всі пропозиції. Науково-технічний прогрес відбувається у першу чергу для вдосконалення та полегшення життя кожного із нас. Але в той же час це причина зникнення цілого ряду ремесел, що за собою тягне скорочення робочих місць. У центрі зайнятості вважають, що до 2030 року можуть перестати бути актуальними або значно трансформуватися такі спеціальності, як бухгалтери, касири, брокери, копірайтери, дизайнери, перекладачі, турагенти, білетери, бібліотекарі, доглядачі в музеях, юрист-консульти, нотаріуси, логісти, банківські операціоністи, диспетчери, листоноші, оператори контакт-центру, фермери, водії таксі, охоронці, швачки. Справа в тому, що з'являються технології і сервіси, які з легкістю замінять працівників цих сфер. З освітою на даний час перебуває багато в зв'язку з децентралізацією, що було. От багато в нас звільнилося людей, звільнені, вимушено звільнені із державних установ. Ну, вони мають освіту, але діло в тому, що в нас на даний час нема таких вакансій, які б підходили їм. Ми мусимо їх перенавчати. От якщо людина бажає перенавчитися, ми маємо багато навчально-практичних центрів по Україні, які готові зробити це і перевчити людину із економіста, скажімо, на бджоляра, чи на рибовода, чи на іншу спеціальність, то без проблем. Штучний інтелект вже сьогодні складає серйозну конкуренцію людині, а пізніше буде здатний практично замінити її в області рутинної розумової праці. Візьмемо до прикладу професію касира. Ви не помітили, що навіть у маленьких містах поступово, поки в режимі експерименту, їхні обов'язки доручають звичайнісіньким машинам, тобто касам самообслуговування. І в цьому насправді немає нічого поганого. По-перше, це дозволяє покупцеві обслужити себе самостійно, просканувати товар, сплатити за нього та отримати чек. По-друге, значно скоро Скорочується черга на касі і збільшується пропускна спроможність магазину, що означає більший прибуток. По-третє, ну і напевно найголовніше, величезна економія на фонді оплати праці, так як замість однієї каси з касиром можна встановити 6-8 кас самообслуговування. За кордоном така практика поширена вже більше 20 років, розповідає колишній житель Великобританії. Наприклад, я коли тільки починав жити в Лондоні, я бачив, як люди там працювали на заводі і вже перейшли в новий етап, тобто із простих грушиків, там, де вони по бумажці дивилися на все. Вони вже були кібергрушиками, бо ходили з такими от моніторами на руках і пікали, і їм практично нічого не треба було знати, просто їм комп'ютер казав, куди переміщатися, вони переходили такі в мундірувані і брали наступний цей. Наприклад, в Лондоні померло багато таких професій, як із бухгалтерів, сокращали, тому що програмне забезпечення стало набагато обширніше і набагато сильніше. І тому така велика кількість чиновників перестала бути потрібною. Пам'ятаю, коли було в Англії в 70-ті бум на відкриття нових міністерств. І потім навіть тепер все ще йде скорочення цих міністерств, тому що технологічний процес дійшов до того, що це все можна було перемістити в телефон. Ні для кого не секрет, що науково-технічний прогрес у західних країнах випередив нашу державу у значній мірі. Якщо проаналізувати життя та побут тамтешніх жителів, можна з легкістю визначити, що очікує нас уже за 5-10 років. Підлаштовуватися під нові тенденції доведеться навіть нам, журналістам. Уже сьогодні спеціально навчені боти навчилися писати новини бізнесу та спорту для Forbes і Associated Press. Щоб не втратити роботу, журналістам потрібно буде навчитися знімати фільми, писати підкасти або писати книги. Копірайтери та перекладачі також скоро будуть зараховані до застарівших професій, особливо якщо не пристосуються до вузької спеціалізації чи не будуть володіти рідкісними мовами. Завдяки розвитку комп'ютерної графіки буде знижуватися затребуваність каскадерів і акторів, задіяти яких буде дорожче, ніж використовувати 3D-технології. Автоматизація посуне і редакторів телеефіру, і монтажерів, які нарізають відзнятий матеріал.
важливу роль, наприклад, як і в інтернет-сфері наразі, так само і не в інтернет-сфері, на мою думку, грає вміння людини комунікувати. Тобто всі ті навички, які ми застосовували типу в офлайн професіях, якщо їх так можна назвати, вони абсолютно так само застосовуються і в онлайні, просто інструменти інші, засоби зв'язку інші, середовище інше, та й все. Люди, які будуть втрачати професії, не треба розстраюватися, а наоборот, потрібно вчитися. Постійно треба вчитися, і в один момент ви замітите, як ви заробляєте більше, ніж заробляли колись. Що найбільше цінують тамтешні роботодавці? Які вміння, навички? Відповідно, перше, починаючися, це основна, це мова, як ви вмієте володіти словом. Наступне – це креативність, як ви вмієте рішати проблеми в екстрених ситуаціях. Многозадачність, коли ви можете керувати одним проєктом і можете зекономити час і виконати цей проєкт набагато скоріше, ніж це потрібно. Чи не найпопулярніша діяльність сьогодні – це блогерство. Професію це аж ніяк не назвеш, цьому не навчають в університетах, для цього не потрібен диплом, але парадокс. Саме така діяльність сьогодні здатна принести чи не найбільший та найлегший дохід. Блоги ведуть політики, журналісти, письменники, лікарі, бізнесмени, фітнес-тренери та домогосподарки. Хтось вважає це своїм хобі, хтось – професією, а дехто і тим, і іншим. Аудиторія блогерів вимірюється десятками, а подекуди й сотнями тисяч підписників. А тому недооцінювати вплив блогерів на суспільну думку та свідомість просто не можна. Якщо після всього вищеозвученого ви нарешті зважилися і 100% вирішили стаєте блогером, не поспішайте з висновками. Фахівці переконані, навіть ця діяльність скоро піде у минуле. Я думаю, блогерство в Інстаграмі, воно або на своєму піку, або вже потрішки затухає, тому що з останнім часом з'являються нові соцмережі, той же самий TikTok вже декілька років, Clubhouse. І мені здається, у майбутньому цих платформ буде ставати все більше. І люди, окрім Інстаграму, самого популярного для нас, матимуть ще багато інших платформ, де кожна від себе буде відрізнятися. Наприклад, ми це не зовсім розуміємо, але і мені здається, ми рухаємося до аудіомаркетингу. Тобто, коли я йду на роботу, я включаю якусь одну, можна сказати, програму, так? І в мене є і якийсь сет від блогера, і музика, і вставки аудіореклами там, але не радіо, а саме як соцмережі. Я думаю, Clubhouse одна із фундаментальних типу основ, які до цього приведуть. Зараз така інформація може звучати дуже дивно та навіть страшно. Як же ми будемо існувати без касирів, водіїв, банківських працівників та юристів? А як же неприємно усвідомлювати таку інформацію людям, які роками працюють у цих сферах? Але мушу заспокоїти, не все так похмуро, як здається на перший погляд. На зміну старим професіям прийдуть нові, так було завжди. Телефоністи 20-го століття, перемикаючи та з'єднуючи між собою різні телефонні лінії, навряд чи тоді уявляли, що за якісь декілька десятків років люди не те, що не користуватимуться їхніми послугами, а зможуть без проблем у будь-який момент поговорити з людиною на іншому боці планети через відеозв'язок. Якби ви розповіли ліхтарнику, який у 20-му сторіччі вручну запалював за годину 200-300 газових ліхтарів, про те, що у 2021-му ліхтарі будуть самі автоматично вмикатися, реагуючи на датчик руху, він би подумав, що ви жартуєте. І таких прикладів у нас десятки. Якщо раніше у селі майже в кожному дворі був викопаний свій колодязь, то у місті з водою було складно. У центральних районах вода у річках і ставках найчастіше була непридатна для пиття. Тому чисту воду доводилося городянам привозити. Доставкою займався водовоз. Щоб ним стати, потрібно було мати запряжений кіньми віз або двоколісний візок і велику бочку. У великих містах ця професія зберігалася до початку 20-го століття, поки не з'явився централізований водопровід. Коли про селфі ще ніхто не підозрював, люди зображувалися за допомогою дереготипів – перших портретних фотографів. Професійно створювали ці знімки на полірованому сріблі справжні майстри – дагеротіпісти.
Напевно, багато хто і не чув такої назви професії, як щуролов. Але насправді це була дуже важлива і небезпечна посада. Цих людей можна було порівняти з супергероями. Вони рятували цілі міста від нашестя гризунів, які були справжніми переносниками бруду і хвороб. Жінки у всіх друкованих установах годинами набирали тексти, стукаючи як з кулемета по клавішах друкарської машинки. Важко уявити, що сьогодні хтось працює на цьому застарілому апараті. Колись однією з найбільш затребуваних професій була чистильник взуття. Брудне взуття – це поганий тон, тому всі високопоставлені і просто акуратні чоловіки регулярно стояли у стільчиків, навколо яких крутилися молоді хлопчики зі щітками у руках. І на цьому вони заробляли чималі суми. Зникають і більшість сільських професій, все менше косарів, різноробочих на полях, складальників фруктів, ковалів і пастухів. Їхню працю виконують комбайни, культиватори, садова техніка. Коней в господарствах вже практично немає, тому для ковалів немає роботи. А корів все частіше можна побачити тільки на великих фермах, тому зникають пастухи. Наприклад, коли була промислова революція, багато професій таких, наприклад, там самих елементарних, як ті люди, що жито жали, так, позникали, тому що з'явилась техніка, трактори та інше. Але при цьому, що вони зникли, з'явилися нові таксі, такі як трактористи і так далі. Так само, я думаю, і відбувається і в наш час. Але сказати конкретно, які професії однозначно зникнуть, досить важко. Мені, я думаю, скоріше легше сказати, які актуальні є напрямки, так? Наразі, дякуючи карантину та ковіду, ці всі історії, окрім того, що вона багато негативу в наше життя принесла, звичайно, вона допомогла, навіть стимулювала тих самих підприємців трішки навчитися вести свою справу, окрім звичайних їм офлайн, інструментів також і онлайн, тому що всі посідали по домам і потрібно було якось далі свої справи продовжувати. І якраз це дало такий великий поштовх, аби люди почали більше в цю сферу заходити. Згідно із атласом нових професій, у майбутньому люди їздитимуть на електрокарах розумними дорогами, відпочиватимуть у віртуальних світах і жити у розумних будинках, на дахах яких будуть рости овочі та фрукти. Медики зможуть змінювати геном людини і підбирати молекулярну дієту. Не впевнена, що ми з вами дочекаємося такого прогресу, але до змін точно варто бути готовому кожному. Тож, які професії будуть найбільш затребувані уже у найближчі 5-10 років і які вміння та навички слід почати опановувати вже сьогодні кожному із нас, пропонує дізнатися на завершення. Розробник програмного забезпечення – професіонал у роботі з клієнтами. Розробник інтернет-контенту – онлайн-учитель, коуч-тренер, фітнес-тренер, спеціаліст із цифрового маркетингу, інженер-еколог, інженер лікарні, фахівець з кібербезпеки, менеджер з утилізації відходів, 3D-архітектор та інженер, розробник смарт-пристроїв, консультант по іміджу, інженер-генетик, фахівець з електронної комерції, психотерапевт, професіонал з відновлюваної та альтернативної енергетики, аналітик квантового машинного навчання. На даний момент нам потрібно знати якусь професію, яку ми можемо виконувати вдома. Наразі навіть я, сидя вдома, я досить непогано заробляю, як для обичного українця. Сидя вдома, я можу виконувати ті функції, які типу, мені не потрібно вставати, йти на роботу, виконувати це все. Я можу вдома посидіти 8 годин, відпрацювати робочий день, після чого я можу піти і буду мати кучу свободного часу, що мені зекономило, наприклад, 2 години добирання туди і назад до роботи, плюс приготування їжі, це все. Набагато корисніше сидіти вдома і працювати мозком, ніж ходити і працювати руками. Може скластися враження, що тільки молодь має шанс стати у майбутньому популярним та затребуваним представником професійного авангарду. Однак це зовсім не так. Десятки спеціальних курсів, тренінгів, освітніх програм у приватних закладах та вишах виключає будь-які межі у власному саморозвитку. Хочете стати представником популярної професії – почніть рухатися у цьому напрямку уже сьогодні. І тоді вже за певний час на вас чекатиме, якщо не всесвітній успіх, то суттєве покращення фінансового стану. Точно.